На п'яток буде хус швіжейше з слабим діждом до поладня. По поладню ще поступні хвилі буде сухо і слонечно. Мінімальні температури від 7 по 9, а найвищі дньово від 14 по 16 ступні. На суботу буде переважно слонечно і приємно тепло, на югу до поладня буде хмари. Буде дуть слабі, по поладню умерений юго-восточний вітер. Мінімальні температури будуть коло 4, а максимальні дньово коло 16 ступні. През вікенд буде тепліше, у Подунаві почне дуть юго-восточний vitor, a na njedzelju i ponzelok še postupnje pohmari.